Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Тернопільський технічний університет не замінований. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, о 16-й годині до правоохоронців зателефонував невідомий і сказав, що виж заміновано. Там працювали кінологи і слідчо-оперативна група. Вони евакуювали викладачів та абітурієнтів. За словами ректора університету Петра Яснія, на той момент у закладі було понад 100 осіб. Вивели всіх. А всіх це скільки? А я їх не рахував. Прийшов поступати, сказали всередині, що будівля замінована, і сказали виходити всім людям. Ми зараз біля технічного університету. О 16:20 людям дозволили зайти всередину. І зараз правоохоронці встановлюють особу чоловіка, який повідомив про замінування, каже речник Нацполіції області Андрій Василик. Вночі невідомі пошкодили авто батьків Віталія Гнатишина, якого вбили біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. З автомобіля, припаркованого біля будинку на вулиці Ярмоша, 7, також викрали відеореєстратор та 1000 гривень. За словами матері загиблого Галини Гнатишин, в такий спосіб їх хочуть залякати. Подробиці знає Любов Гадомська. З батьками загиблого Віталія ми зустрілися в обласному управлінні поліції. Мати хлопця Галина Гнатишин розповідає про те, що у припаркованій поблизу їхнього будинку машині побите скло, сьогодні о 8-й ранку їм повідомили сусіди. Коли ми вийшли на вулицю, ця машина була не наша, але рушником, який був в нашій машині, закрите вікно цієї машини. Ми підійшли до своєї машини і побачили, що всередині повністю все, вона не придатна зараз на даний момент для їзди, через те, що повністю вся панель пошкоджена, всі ручки поламані, вся поламана, відеореєстратор пропав. Відеореєстратор взяли, щоб знати, де ми пересуваємося, з ким ми зустрічаємося, там все, куди ми їздимо, там все може бути збережено у пам'яті. А пошкоджена панель для того, щоб ми не могли їздити. А в нас були на цей тиждень заплановані декілька зустрічей. І ми обговорювали їх по телефоні. За словами Галини Гнатишин, усні погрози і попередження від невідомих осіб вони почали отримувати 2 місяці тому. Пов'язуємо з тим, що це є перша погроза, застереження нас про те, як нам попереджали і казали, щоб ми зупинили журналістів і зупинили свою діяльність. Почалися ці погрози після того, коли ми почали заявляти про третю особу, яка, ну, як вони кажуть, що вона не причетна. Але на даний момент ми бачимо і нам просто підказали, що вона не тільки є свідком, але і співучасником цих даних осіб. А її повністю почали прикривати, сказали, що це неопізнана особа. Як вона може бути неопізнана особа, коли не чітко видно, не видно, як він тягне Біляшевича, підводить до компанії нашого сина і розпочинається в той момент бійка. Речник Нацполіції області Андрій Василик повідомив наступне. Вирішується питання про внесення даної події за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України до єдиного реєстру досудових розслідувань. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини. І більше про це дивіться у наступному випуску новини 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 120 рятувальників із 16 областей змагаються за Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Змагання стартували сьогодні в Тернополі. Як це було, бачила Світлана Лазорик. Змагання з пожежно-прикладного спорту відкрили о 13-й годині на центральному стадіоні. Ви бачите, що вже розпочалася естафета 4 по 100. У ній бере участь 16 команд, які зроблять 32 забіги. Естафета передбачає, що учасники долають 4 етапи по 100 метрів з перешкодами, передаючи один одному пожежний ствол. На першій 100-метрівці – перешкода будинок. На другому етапі учасник долає 2-метровий паркан. Далі він минає колоду і прокладає пожежний рукав. У нашої команди сталася невдача на третьому етапі. Не підхватив учасник рукав і час не той, на який ми сподівалися. На останньому етапі учасники гасять полум'я.
Тут багато чого впливає, факторів дуже різних, тому що в один момент може змінитися напрямок вітру, треба змінювати сторону, з якої гасиш, і силу подачі гасячої речовини. Результатом не дуже задоволений, в зв'язку з тим, що якраз коли підбігав до противня з пожежею, то посилився вітер і саме цим зніс струю вогнегасячої речовини. Перше місце в естафеті здобула збірна команда з Києва. Друге дісталося рятувальникам Волинської області. Та третє виборола команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Змагання з пожежно-прикладного спорту в Тернополі триватимуть до 6 серпня. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. За її словами, Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у 2005 році. В Тернополі його проводять вперше. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.